У місті постійно здійснюється моніторинг за станом надання населенню житлових субсидій відповідно до удосконаленого порядку, що діє з 1 травня 2015 року, повідомила під час засідання виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк. Також вона зазначила, що під час останньої перевірки міських управлінь праці та соціального захисту населення було виявлено низку проблем, які потребують термінового розв'язання. Основні причини, да, і основні проблеми, які вияснилися, це несвоєчасне надання необхідних відомостей для призначення субсидій на запити управлінь надавачами комунальних послуг, а також відсутність відомостей в базі даних міського інформаційного центру про склад зареєстрованих осіб в домогосподарствах приватного сектору, ОСББ, відомчого житлового фонду, окремих гуртожитків та інше. По тому начальники міських управлінь праці та соціального захисту населення доповіли про стан призначення та надання житлових субсидій населенню у Богунському та Корольовському районах. Та розповіли про проблеми, які виникають у щоденній роботі, зокрема з надання житлових субсидій житомирянам. Жодне з підприємств надавачів послуг не дотримується 5-денного терміну надання на запити управління необхідних відомостей для призначення субсидій. Жодне. Є також проблеми у нас, приходять люди, жаліються, що не всі надавачі послуг, які вивозять сміття, розносять субсидії. Чому саме про проблеми такі, до того, поки не йшла до вас перевірка, да, і ми не говорили про те, що от зараз почнемо стати, чому ви не говорили про те, що є проблема з водоканалом? Чому ви не говорили, що є проблема з Житомиргазбудом? Чому ви не говорили? Чому всі листи і всі звернення ваші 10.08, 13.08, 14.08, де ви були раніше, ради? Де ви були раніше? Чи ви просто сиділи, нема 3 місяці довідки, а ви мовчите, при всьому при тому, що навіть це комунальне підприємство, яке є комунальним підприємством міста? Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зауважила на необхідності співпраці структур та організацій щодо надання субсидій та наголосила на тому, що питання з оформлення житлових субсидій житомирянам буде на її особистому контролі.